Мы должен посмотрим. Сподеваюсь. Карты. А. Мы сейчас все кидаем, мы сделаем демонстрацию. Слава нации! Андреевский флаг. Где-то вдали. Мы находимся зараз, мы в Харькове, где идет марш Сподівич, не знаю, как это называется, мітинг. Біля пам'ятника. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я Рудоманов Олександр, долучайтесь до мене на Фейсбуці. Не дуже зрозуміла ціль, як би. Одні... Правильно. Чувак з правильної монтировки. Тут знаходиться також близько 100-200 працівників міліції. Вони знаходяться десь отам, отам і отам. Також 4 автозаки. Варто зазначити, що працівники міліції видно, ну, як виглядає типічний беркутовець, розкопанівши рожа. От, вони зараз в формі з нашивками Академії МВД Харківської, що дуже дивно. Або їх залишали... Героям слава! Ми зараз знаходимося в Харкові. О, які бабульки. Україна! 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 Ти мені виклик скинь! Кинь виклик! Визов збоку! Україна! Ясно, яка у них програма культурна. Ну, ми зараз знаходимося в Харкові, в центрі майже. Я стою на пам'ятнику. От. Тут близько 800, я думаю, людей є. От.